мистецькі заходи та виступи на підтримку українців в усьому світі. Як же живуть співаки? І співаки, які весь час працювали, і як вони працюють у війну? Запитаємо у гості, яка вже є у нашій студії, це Вікторія Кіях, солістка Дніпровської філармонії імені Леоніда Когана, естрадно-джазова співачка і викладачка джазового вокалу. Вікторія, дуже раді бачити вас у нашій студії. Знаємо, що берете участь у різних заходах на підтримку і ЗСУ, і на підтримку українців в усьому світі. Ви долучаєтесь до різних програм, і як артистка, і як співачка, і вокалістка ви можете підтримати своєю діяльністю. У вас це успішно виходить, тож раді вас сьогодні бачити. І я думаю, що ще й заспіваєте нам у студії, так? Так. Тому це буде приємно, акапельно, і з радістю послухаємо. Отож, скажіть, будь ласка, чи змінилося ваше життя в війну? Чи почали ви, можливо, інакше подавати себе? Чи інакше почуватись? Як взагалі змінилося ваше ставлення до усього, що відбувається? Чи ви обирали якийсь шлях, і цей шлях залишився від початку і зараз і до кінця? Добрий день, Ігрід. Ні, життя змінилося, воно вже не буде так, як було раніше. Переосмислила повністю все своє життя, переосмислила те, що я роблю, чим я захоплююсь, як я планую свій час, спів, заняття співом, як планую свою працю, відпочинок, переосмислила відносини з сім'єю. Це дуже важливо, так як мої родичі знаходяться на сході зараз в країні, то дуже важко, але тримаємося. Віка, скажіть, будь ласка, от ви кажете, переосмислили. В якому напрямку переосмислення пройшло? Ви обрали для себе щось найголовніше, ви перебудували графік, ви почали себе поводити інакше. Що саме змінилося? Помінялись трохи цінності, перестала відкладувати все на потім, тільки зараз. Тобто, як модно зараз говорити, життя в моменті. Тобто, завтра може не бути, і треба постійно рухатись, постійно щось успівати робити. Це дуже важливо. І все встигаєте тепер? І все встигаю. Бачите, встигаю. Може, треба, щоб такий поштовх стався. Звичайно, він складний, тяжкий вибір. Не треба сидіти вдома, плакати, горювати, адже наші хлопці зараз на фронті саме для того, щоб ми пили каву спокійно, щоб ми дихали повітрям та насолоджувались життям. Так, Вікторія, такі шматочки з вашого репертуару. Я знаю, що у вас українські пісні в репертуарі, так, і ви співаєте і насолоджуєтесь тим, що ви робите завжди. Отож, можливо, ми щось послухаємо. Так, добре, давайте. Пісня «Подоляночка», українська народна пісня. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, 7 літ не вмивалась, бо води не мала. Ой, устань, подоляночка, ой, устань, молодесенька, піди до Дунаю, вмий своє личко, та личко біленьке, бери молоденьку. Браво, браво, Віка, так. Настільки ніжно, так влучно заспівали. Дякую. І так відчувається, що ви пронизані тим коханням до музики. Це моя найулюбленіша пісня. Найулюбленіша, так. Справді. Так. Ви часто її виконуєте? На вступних іспитах виконувала філармонію з малим составом, з малим бендом виконую майже кожен місяць. У новій аранжировці. А у вас є ще там музичний супровід? Звичайно, ми розуміємо, що звичайно, все так, це є. Тому що повна глядацька зала, вона сидить, вона захоплена, вона хоче на щось дивитися, вони хочуть якусь шоу, я на сцені, це дуже гарно, світло так от зверху. Ну, ви дуже гарна, насправді, сама така. Дякую. Подоляночка, гарна дівчина, і вас приємно і слухати, і дивитися теж, що дуже важливо, приємно, щоб дуже артистка дякую. Була цілою, так? Так, цілісною, ось так можна сказати. Щоб якщо ти
вже тобі занудне тебе слухати, так просто стало. Глядачі на тебе смотрять, та вони кайфують, насолоджуються так, життям. Так, насолоджуватися картинкою дуже гарною. Пригощайтесь чаєм. Віка, а скажіть, от вам не треба перед тим, як ви щось виконуєте, щось співаєте, розробити голос, не знаю, там, потренувати його трошки. От ви так зразу почали співати і одразу в ноти попадаєте, все робите дуже професійно. Чи потрібно було розспіватися перед цим? Якщо чесно, то сьогодні ні, я не співала. Я співаю з 5 років, тому я вже якось звикла. Але так, звісно, якщо в мене якийсь дуже важливий концерт, я роблю прогрів вокального апарату, розпівки, так. Я включаю YouTube-відео Шеріл Портер, так, я дуже люблю її відеокліпи. Вона допомагає. Дуже зручно так включила, там вже музика є, і ти просто повторюєш. Дуже зручно. Посуд мерці... мити, так, і там так, можна і співати. Так, посуд мити, так, теж можна тренуватися, якісь справи виконувати. Ну, це взагалі така для вас необтяжлива робота. Чи вона вимагає зусиль? Вона вимагає зусиль. Вимагає зусиль, тому що ти постійно повинен бути в формі. Постійно. Тобто тебе ввечері тобі дзвонять, говорять, сьогодні треба заспівати через 2 години, а ти вже ніч на дворі, і ти такий, добре. Я їду. Я знаю, Віка, у вас їду так завжди. Їду, або як було з концертом для ЗСУ, нам ніхто не говорив, що ми поїдемо співати. В 7 годині ранку я прокинулась, в 7:20 мені дзвонить мій диригент і говорить, 20 хвилин. 20 хвилин 20, і все. 20 хвилин ти їдеш на цілий день, 3 костюми, 4 пісні, все, говорит, за тобою вже їде машина. Я, що, говорит. Але все встигли. Віка, який репертуар у вас завжди на поготові? Ну, зараз співаю зарубіжні всі пісні. Світові хіти, 80-ті, 90-ті, соул-музика, фанк-музика, лаунж. Зараз це дуже популярний напрямок, тому що танцювальна музика не дуже актуальна. Не всі люди можуть сприйняти це... Ну, так би, як хотілося, що щоб її сприймали. Це дозволено, так, зараз ну, такі часи. А ви часи. Знаєте, так, зараз все змінилося, тому що така вимога часу. І якщо солдати... Вони також потребують і розрядки, так? Так, і так. Хочеться чогось ліричного, і патріотичного обов'язково. І патріотичного, і душевного, і про кохання, все повинно бути. Так, так і українські пісні. І тут же, в місті також, люди, які приїжджають з дуже тяжких регіонів, де постійно обстріли, дехто сидів у підвалах стільки часу. Вони приїжджають, їм теж треба хоча б трошки відчути життя. І тим більше наша зона така прифронтова. Ми розуміємо, що і тут сьогодні так, завтра хто його знає. І нам потрібно теж мати силу і з цією силою жити далі. А музика, вона допомагає. Вік, от які, на ваш погляд, патріотичні пісні ви би залишили в репертуарі назавжди? Назавжди Стефанію. Стефанію співаєте? Так, але дуже важко ці реп читати, тому що я дівчина, ця пісня у чоловічому виконанні, але співаю, що ж робити, співаю. Монатік, пісні Скрябіна зараз дуже актуальні, старі фотографії про маму. Океан Ельзи зараз це просто мій фаворит, я його ще до війни дуже любила, ще років так у 12-13 з вокальним колективом в дитинстві ансамблем ми співали його пісні, це було дуже круто, мій улюблений був співак. А під час війни всі ці пісні набирають новий сенс і ти починаєш трошки по-іншому осмислювати повністю весь текст. Стоїш на сцені, і в тебе ось просто час зупиняється, і ти не думаєш про музику, не думаєш про ноти. Цей текст він тебе пронизує, і ти співаєш, ну, переживаєш, як в тебе всередині воно болить, отак ти і співаєш. Це найкраща винагорода для співака, коли він вже ні про що не думає, коли він віддається повністю тій пісні і тому виконанню, яке повинно бути. Але багато практики повинно бути, щоб ти так відключився від Звичайно. Цього, щоб вже це робив на автоматі, не думав, яка там нота, гармонія, коли там мілізм вставляти, не вставляти, це вже таке догорядне. Чи той бенд ваш підтримує вас і відчуває настрій? Чи вони хочуть додавати чогось свого? Хто під кого підлаштований переважно? Ну, я під бенд, які є пісні, який формат є. От, в цей четвер так, буде концерт філармонії з Денисом Аду.
будуть пісні років прифронтові, так, Другої світової, там Першої світової війни. Це музика дуже захоплива. Вона ніжна, вона трохи пронизана тими часами, але можна перекласти цю музику на наші часи. Але вона така космічна. Я дуже люблю таку музику. Тому я трошки під них налаштовуюсь. Але диригент завжди мене, я не знаю, спілкується зі мною, говорить, хочеш це співати? Не хочеш. А як тобі? Давайте ми зараз отут піано зіграємо, а як тобі тут потрібно? А мені тут потрібна якась напруга. Да? Я роблю, слухаюсь. Тобто ми в якомусь тандемі працюємо. Це теж дуже добре. Дуже важливо, так. Комунікація важливо. З керівниками – це дуже важливо. Угу. Тому що глядач дивиться на мене із залу, а я з бендом. Тобто бенд – це не другорядна частина оркестра, вона головна, але в глядацькому залі всі дивляться на мене, я – обличчя. Треба обличчя подати нести так, щоб так, зрозуміли, що всі головні – і бенд, і співачка. Звісно. А найголовніший глядач. Без нього би нічого так би не було. Вік, з приводу тих участі у тих концертах, у тій діяльності, я розумію, що це взагалі дуже важко. Бо треба вистояти від початку до кінця весь концерт, а голос може десь підвести, може десь дати якийсь збій, чи так просто напруга може бути дуже важкою, складною такою. Як з цим? Чи впораєтесь ви завжди, чи відчуваєте ви підтримку? Чи знаєте, що десь трошки можна зупинитися, а вони підхоплять, наприклад? Так. Тут в тандемі ми працюємо. З точки зору фізіології, бувають моменти, коли я вже не можу. Вже я хриплю, сиплю, я тримаюсь. Я знаю, як з цим працювати. Я знаю, що в мене пісня 5-6 хвилин. Я виходжу, я працюю, я заходжу за куліси, я вмираю. Можна трохи відпочити, потім там друга вокалістка вийде, заспіває. Але найскладніше – це не фізіологічно, коли в тебе горло болить. Найскладніше – це емоціонально. Я пам'ятаю, я співала в березні місяці для поранених. Це було дуже тяжко, я не могла. Я одну пісню проспівала, я почала плакати, вийшла зі сцени, мені треба було прийти до тями, а потім вийшла, у мене просто сльози. Я не могла співати, кому горлі, і ніяка нота з мене просто не виходить. І горло болить, не болить, це вже не важливо. Як я вас розумію, Віка? Це просто... Це дуже складно. Особливо, коли ти думаєш, коли ти бачиш цих людей, ти з ними переживаєш, ти з ними живеш, і ти розумієш кожну їхню ранку. Просто дивляться на цей світ по-іншому, тому що вони бачили, що там відбувається. Це дуже страшно. Ти бачиш, що вони бачили смерть. І це ти бачиш це в очах, в погляді. І ти стоїш на сцені, і на тебе дивляться чоловічі очі, і ти просто не можеш. А все одно ти сильна, ти можеш, і співаєш, так, і нікуди не йдеш. Стоїш перед ними і співаєш до кінця. Отакі вони витривалі співаки. Вік, а яка друга, джазова, може, якась композиція, яку ми зараз послухаємо? На українській мові? Можна і на англійській, що хочеться. Це все акапельно. Ми з радістю послухаємо все, що нам буде запропоновано. Добре, давайте на англійській мові. Моя улюблена... What is days can be on a day I'm on a near. Why it almost like being in love. There's a smile on her face. Why the whole human race. Why it almost like being in love. There's a musical life seems to be. Like a bell that is ringing for me. And from the wave that I feel, when a bell starts to feel, I could swear I was falling, I could swear I was falling, in almost like being love. Браво, просто, Віка, це неймовірно. Я ще хотіла сказати з приводу джазового виконання. Це такі складні переходи. Це отой хриплий голосок, десь він там з'являється, я не знаю. Десь він там з'являється. І перехід на такий ніжний, тоненький, просто неймовірно, просто класно. Цим справді треба користуватися, тому що є такі дані, є талант.
І джазове виконання, воно популярне, але воно надзвичайно складне. Не так, всі можуть... Я теж вважаю, що воно найскладніше, тому що ти, вокаліст повинен бачити не просто ноти своєї мелодії, він повинен бачити, чути та відчувати гармонію, ритм. Це дуже важливо. Всі енгармонізми, всі ступеньки гарні, які прибавляють якогось колориту, так? Афроамериканського народу. Ну, це дуже крута музика, її треба відчувати, тому що цей ритм нам, українцям, він не в нас в крові. Потрібно завчити якісь ритми, якісь комбінації, щоб на сцені ти виходив і так, почувався гарно на сцені. Міг стояти, природньо, природньо. Міг стояти там, не нервувати, а ще далі співати. Вік, а справді джазові виконання, вони вимагають якогось такого посильного голосового напруження? Чи потім доводиться з голосом працювати, якось його розслабляти? Не розслабляти, просто афроамериканські зв'язки та наші слов'янські, вони з точки зору фізіології, вони дуже різні. Афроамериканські, вони щільні, вони такі товсті, а слов'янські в нас трохи інші пісні, ми по-іншому співаємо, в нас більше грудний регістр, дуже розвинений, всі такі українські пісні, якщо ми представляємо, що стоїть дівчина в полі, так, і вона співає десь в полі там. Голосно. Голосно. Це все голосно, щільно, повне змикання зв'язок грудним регістром. А афроамериканці, в них такий щільний, потужний голос, і нам важко іноді перестроїтись. Ну, а як тоді, де з'являються оті нотки? Де ж треба навчитись, мабуть, так? Колись цьому? Мій педагог по джазовій імпровізації сказав, потрібно знімати в ноль. В ноль. Ти становишся перед дзеркалом, і ти як пародист. От ти чуєш, в неї тут хрипоця якась, так? Ти береш, тренуєшся, кривляєшся, в тебе не входить, ти ще намагаєшся. От через кривляння я це знайшла. Ну, як це дивно звучить, але через кривляння, коли ти можна спробувати якось копіювати голос, копіювати манеру. Якось так. Ну і в нас так небагато часу залишається, дуже швидко він проходить, минає. А хочеться почути ще. Хочеться почути що послухати? Що ми можемо ще послухати, Віка? Знаєте, мою улюблену пісню «Океана Ельзи». Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми так лайно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде, нехай. Браво, браво. Дякую. Віка, просто неймовірно. Дуетом не пробували співати? Дуетом? Ну, я маю на увазі... Вокальним дуетом. Щоб ви так, щоб ви могли вдвох з ним заспівати цю пісню. Ні, я люблю працювати одна. Ось як. Або бенд, або дует з гітарою, або саксофон, або я малий бенд, малий состав. Тільки сама. Так, Віка, ми тоді з задоволенням почуємо побажання для нас, для усіх, для українців від Вікторії, так? Так. Угу. Побажання, напевно, це не відкладувати нічого на потім, на завтра, на через неділю, через місяць, в наступному році. Якщо вам не подобається ваша робота, змінити місце роботи, знайти хобі та жити в моменті. І треба пам'ятати, що цю битву ми виграємо, та все буде Україна. Так і буде, Вікторія, обов'язково. Ну, я скажу, що кожен з нас вже переможець, насправді. Так, звісно. Це само собою. Тому що ми побачили, наскільки можуть бути сильними і єдними українці. От це, мабуть, дуже велика сила народу, яка об'єднує. Як вона вірить в це. Це неперевершено. Так. Ну що ж, Вікторія Кіяк, дуже дякуємо за виконання акапельні. Просто неймовірні. Насолоджувалися увесь ефір чудовим виконанням, чудовим голосом, цими переходами. Тож тримайтеся, бережіть дуже себе. Дякую. Нехай кожна пісня приносить величезне задоволення. І, звичайно ж, бажаємо нових концертів. Будемо чекати в нашій студії. Запрошую на всі свої концерти. З радістю, Вікторія. Будемо з радістю дивитися, дякую, слухати вас і насолоджуватися. А ми зустрінемося за декілька хвилин.
Yeah.